Привіт! Сьогодні ми з вами навчимося заправляти нижню нитку в промислових швейних машинах. Шпульку з намотаними нитками беремо в праву руку і надіваємо на стрижень шпульного ковпачка, який тримаємо у лівій руці. Кінець нитки вводимо у проріз, заводячи під пластинкову стру пружину. Нитку відтягуємо, перевіряємо, чи вільно розмотується. Далі шпульку вставляємо в човниковий пристрій, тримаючи її за заскочку, та вставляємо її в центровий стрижень, щоб установочний палець війшов в пас накладного кінця, та натискаємо до клацання.